Город Володимира Турянина, який живе в мікрорайоні Доманинці, підтоплює третій тиждень. Чоловік каже, стається це тричі на рік 11 років поспіль. В останній час така ситуація, що в город неможливо зайти. Проблема затоплення нашого мікрорайону є та, що тут по вулиці Учительській протікає канава, яка збирає дощові і паводкові води з району шахти Оноковців і Доманинців. Треба, щоб місцева влада вирішила з цією канавою, щоб був нормальний сток, тоді відпаде можливість затоплення цього мікрорайону. Цю глину мешканці мікрорайону використали, аби укріпити дамбу біля канави. Для того, щоб ця канава не виливала воду нам на дорогу, прийшлося закупляти глину і робити дамбу. От ми зробили невеличку дамбу, і це нам спасає, що коли велика вода, то хоч нема води на вулиці. А все остальне ми не можемо рішати. Чистити канаву ми не можемо самі. То великі кошти. Воду, за словами рятувальника Сергія Сірака, відкачують, якщо це загрожує підтопленню будинків. У домогосподарствах відкачували підвальне приміщення і дворогосподарство підтоплено внаслідок повені. Бачите, погодні умови погіршуються. Людей в нас бойовий розрахунок 5 чоловік особового складу, одна машина за допомогою мотопомпи і машини в змозі викачати, надати допомогу людям. Підтоплення в мікрорайоні Доманинці стаються через засмічення стічних канав, каже начальниця управління житлово-комунального господарства Ужгородської міськради Олександра Турянчик. Згідно правил благоустрою, мешканці міста Ужгорода, власники будинковолодіння, які мають свої земельні ділянки біля водовідводів у вигляді відкритих каналів, зобов'язані чистити власними силами їх. У мікрорайоні Доманинці, за словами Олександра Турянчик, спецтехніка розчистила водовідвідні канави та труби від нанесеного намолу та сміття. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.